Відмовитись від куріння. В Україні набув чинності закон про маркування пачок тютюнових виробів. Відтак, виробники мають розміщувати на упаковках із сигаретами оновлені графічні зображення. Тему продовжить наша Вікторія Резун. Лише в Україні паління забирає 130 тисяч життів на рік, кажуть лікарі. Тютюн підвищує ризик виникнення інфаркту міокарда, інсультів та приблизно в 5 разів раптової смерті. Ми бачимо, що є ті, які курять постійно, і ті, які курять час від часу. Є статистичні дані з цього питання. І в усьому світі нараховується десь приблизно 1 мільярд людей, які курять щоденно, постійно, різну кількість сигарет, але переважно велику. Інша категорія, якщо взяти це, наприклад, в іншому розрізі, звичайно, що більше курять чоловіки. Десь приблизно рахується, що серед постійно курящих є 45, серед чоловіків є приблизно 40%, які курять щоденно. Законодавством відтепер передбачені нові норми маркування. На пачці будуть оновлені ілюстрації та текст медичних попереджень. Вони займатимуть 65% площі пачки. У травні Міністерство юстиції України розробило 14 наборів ілюстрацій, також медичні попередження, які розроблені Міністерством охорони здоров'я. QR-код, який буде вести на сервіс Центру громадського здоров'я щодо надання допомоги із відмови від куріння. Хлопець Сергій курить уже 4 роки. Усе почалося із нового кола спілкування. І відтоді він все частіше брав до рук цигарку, особливо у період стресу. Були періоди, що кидав якось. А так затяжних не було, в принципі, як почав, так досі і, на жаль, курю. Тому, якщо є можливість, краще не курити. Приваблива упаковка впливає на бажання її купити, каже Світлана Філіпова. Впевнена, нове маркування покращить ситуацію із палінням. Якщо там буде написано чи зображено щось таке, що заставить задуматися, а чи варто курити, напевно, наведе людину на думку, що, можливо, я мимо цієї пачки сигарет пройшов би мимо. Я вже говорила, що якщо усвідомити, яку величезну шкоду несе куріння організму, від куріння можна відмовитися. Думки у прикарпатців щодо нового маркування розділились. Інформації дуже багато є, але це рішення кожної людини. Тому я щось сумніваюся, це особливо вплине. Візуально ми дуже багато чого сприймаємо, тому я гадаю, що так. Воно все ж таки неприємно, досить таке неприємні зображення. Щось тому є таке. Нові норми маркування є важливим етапом виконання міжнародних правових норм директиви Єврокомісії. Вона передбачає комплекс заходів для захисту населення від шкоди тютюнових виробів та електронних сигарет.